Вже більше 2 років на Закарпатті діє незвичний екопарк, де разом із карпатськими дикими вовками, благородними оленями, ланню та поні мешкають і азіатські та африканські друзі – леви, тигри, верблюди, а також страуси. Тут для них створили комфортні умови, їх гарно годують та доглядають. Це, можна сказати, для них якби найкраща пора року. Вони люблять такий період. Вони починають жир набирати на зиму, такі стають шерсть, жир, активні більш стають. Деякі тварини, які можуть проживати разом, вони разом в одному вольєрі. Ті, які мішають одні одному, ті окремо. Власник реабілітаційного центру каже, на харчування тварин щомісяця витрачають понад 80 тисяч гривень. І якщо влітку коштів вистачає завдяки туристам, які щодня навідуються у екопарк, то взимку ситуація із грошима просто критична. Адже у цей період часу гостей тут майже не зустрінеш. За власні кошти зараз, так як відвідувачів немає, а зараз раціон збільшився, так як пішли в морози, ось на 20-30%. Їм більше потрібно з їжі, калорій. Що їдять? Хижаки їдять м'ясо, це в основному говядина і конина, а копитні – зернові і сіно. З туристами мешканці екопарку завжди дружелюбні, адже більшість із них і раніше контактували із людьми. До прикладу, розповідає власник екопарку, леви і тигри потрапили у реабілітаційний центр із цирків та зоопарків. Вовків ще маленькими він викупив у браконьєрів. А от левиця Полі взагалі раніше проживала в ужгородській родині. Але коли підросла, її вирішили віддати. Зараз вона, на жаль, змушена проживати у вольєрі сама, але зовсім не тому, що агресивна, каже пан Юрій. Вона окремо сама, щоб не звикала до інших левів, тому що потім, як приїде, то вона не адаптується. Вони тварини прайдні, вона раз вибрала собі сім'ю і назавжди. Зато вона сама, щоб не звикала до інших. Вже найближчим часом левицю повинні відправити у Африку у напіввільні умови проживання. Через карантинні обмеження, каже пан Юрій, час відправки постійно відкладають. Вона тут з 19-го року, із грудня. Вона мала бути ще весною, у 20-му році відправлена в Африку. А так як карантин, то вона залишається тут, обіцяють, може під Новий рік поїде. Це так якби напіввільні умови. Це величезні вольєри в Африці, там, де вони себе дуже добре почувають. Пан Юрій додає, більшість тварин потрапили у реабілітаційний центр у вкрай важкому стані. Та вже за півроку завдяки турботливості працівників та гарному харчуванню вони добре набрали у вазі, стали більш активні та життєрадісні.